Всім доброго ранку. Мене звати Герцик Костянтин. Поруч мій колега Молдиван Ігор. Ми є інструкторами навчального центру «Досвід ветеранів» з домедичної допомоги. Також ми є діючими бойовими медиками добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». І сьогодні ми навчимось з вами, як надавати допомогу на вулиці людині, яка без свідомості. Отже, ми бачимо, людина, ймовірно, без свідомості, переконуємося, що нам нічого не загрожує. Перше, що ми робимо в такому випадку, це комунікуємо з потерпілим. Костя, друже, чуєш мене? Чуєш мене? Бачимо, людина не відповідає, ми наближаємося до людини з голови. Займаємо зручне для нас положення. Завжди пам'ятаємо про власну безпеку, так, біологічну. Отже, перевіряємо прохідність дихальних шляхів. Протягом 10 секунд слухаємо людину за методом «чую, бачу, відчуваю». Чуємо подих людини, бачимо, як здіймається черевна порожнина у чоловіків, грудна клітка у дівчат, і відчуваємо щукою та вухом подих людини. Протягом 10 секунд ми слухаємо і чуємо нормальний цикл дихання від 2 до 5. Так, орієнтуємося по видихам. В такому випадку ми бачимо, що ніяких додаткових уражень, ніяких ознак кровотечі у нас немає. І у нас є така можливість перевернути людину в стабільне бокове положення. Яким чином робиться ця маніпуляція? Руку кладемо трошки вище перпендикуляра. Да? Робимо два важіля. Одну руку фіксуємо під шиєю, тримаємо її, тому що людина в несвідомості може перевернути її і вона впаде. Так? Другий наш важіль буде нога. Беремо за штанину над коліном. Підтягуємо, якщо одразу не виходить повністю підтягнути, перехоплюємо і підтягуємо максимально близько до тазу. Обережно, не поспішаючи, перевертаємо людину на бік. Прифіксовуємо ногу і на даному етапі ми вже можемо викликати швидку медичну допомогу і очікувати її біля потерпілого, періодично прослуховуючи його цикли дихання. Отож, підсумуємо. Не забуваємо за зовнішнє середовище, чи нам нічого не загрожує. Потім обов'язково комунікуємо з потерпілим, не забуваємо за нашу біологічну безпеку, так, рукавички. Потім забезпечуємо прохідність дихальних шляхів і протягом 10 секунд слухаємо потерпілого за методикою «чую, бачу, відчуваю». За наявності від 2 до 5 циклів дихання, тобто орієнтуємося по видихам, так, перевертаємо його в стабільне бокове положення, викликаємо швидку і очікуємо її, періодично перевіряючи дихання потерпілого. Здається, проста навичка, та вона потребує постійного оновлення та навчання. Чекаю від вас свідомості, тому ж відвідуйте тренінги, вчіться разом до перемоги.